If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands. Baby, never mind. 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 If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands. Baby, never mind. Baby, never mind. Baby, never mind. Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna fall back now, no. Alright, I'm taking on, taking on me. Taking on me, ever ask, are you gonna be my lover? Tonight, I take it with me, But if I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they hold your hands. Baby, never mind. But if I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they hold your hands. Baby, never mind. I'm gonna stop right now, no. Alright, I take it on me, ooh, baby. Alright, I ever ask, you wanna see my fire. Tonight, take it with me, But if I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they hold your hands. Baby, never mind. If I left, then it made no sense. And you tell your friends, and they hold your hands. Baby, never mind. There's a limit to your love. Like a waterfall in slow motion. Like a map with no we'll be right back.
очікували, що буде такий не дуже добрий збір суперників. На самом деле, враховуючи, що Ліга чемпіонів, фінал, все ж. Ні, ми на це не рассчитывали, ми рассчитывали на свій збір. Зібрали їх дві хороші четверки, якраз грали так, як потрібно було, победили, вийшли в вищу лігу, якщо так можна сказати. Тому ціль виконали, міні-ціль. Що сьогодні найліпше вдавалося контрол-пей? Наверное, командная игра. У нас получилось таки забить 4 хороших мяча. Ребята играли друг за друга, отрабатывали все. Это, наверное, получилось. Приняли решение заменить четверками полностью. Это такой був и план, чи скорее импровизация уже? Нет, хотели. Сегодня было как раз 2 ровные четверки, хотели сыграть так. Что-то получилось, что-то нет, на чем-то нужно работать. В плане выхода на замену очень нужно отрегулировать. Потому что первый раз так практиковали. Но в целом неплохо получилось, считаю. Чи не занадто? Рідко ці заміни відбуваються, чи навпаки, як бачимо по рахунку, що спрацював план? Ні, це спрацювало. Ребята, які виходили, вони робили свою роботу, забивали м'ячі. Якраз такі були зміни правильні, а сильніше, слабіше на контратаках, тому все вийшло. Ясно, дякую. Вітаю. Спасибо. З перемогою. Дякую. Пінчук Андрій, капітан команди «Меркурія». Підкачав сьогодні збір. Ну, ми одразу знали, що ми не зможемо в воскресенье зібратися. Через фінал ліги? Фінал, і у нас некоторі гравці ще їхали за город. Єлі зібрали п'ятерку. Було складно. Ну, это результат дал. А якби був кращий збір, по силам було переграти Control Pay? Я думаю, ми б виграли. Команда не скажу, що сильно-сильно. Но мы вчера, да, вчера было сложно, и сегодня, вот видите, сбор подкачал. Физическая сила нам не хватило. Уже во втором тайме мы и ходили по полю, а их постоянно четверками менялись, пятерками. Им было речь о физическом плане, поэтому я считаю, что вот это было ошибка. Ну, мы боролись, старались, моменты были. Штанг было таких постоянный, вратарю везло противника. Тобто це везіння голкіпера? Чи ваше невезіння? Та ні, ну команда... Пятером выиграть, это очень надо постараться, на самом деле. Но ну, вот мы и не смогли из-за этого. Команда противников была больше, им легче. Чуть-чуть повезло им, то, что мы там штанги попадали туда-сюда. Вот так. Ясно, дякую. Ну, как есть, да. Спасибо.